коли ви прийшли в Айдар і зараз з якою метою ви будете туди? Пішов Айдар в серпні місяці, на початку. Що ви там сирите? Часто вона зачистка. Зараз їду, тому що так і серпня місяця не оформився. Документи ніби робили, ніби приймали, а коли дійшла до діла, ніде документів нема, не існує такої людини. Не було. Я так розумію, ви зараз везете гуманітарний конвой. Чи плануєте ви виконати якісь військові власні операції? Власне, у нас військових операцій немає. Нас перемир'я треба. От тому. Ну, але раптом щось трапиться. Ну, раптом трапиться, будемо оборонятися. Операції це визволення металіста. Визволення металіста. Чим поближче до Луганська, тим краще. З металістом на щастя знову на Георгівка, того, що в Луганському аеропорту наші хлопці були в оточенні. Це ми пробували дорогу життя. Айдар і десятка була з нами. З Георгівки. Красний Яр, Віргунка, Лутугіна. І кінцем була наша Новосвятлівка Хрещевата. З того керівництва, що зараз планує бути, я їх навіть не бачу. Діду туди допомогти своєму бойовому товаришу, якого маю призначити командиром батальйону, було. Бойовий офіцер, разом з ним провели багато бойових операцій. За це літо 8 бойових операцій, це 8 населених пунктів. Все-таки я вважаю, що добровольчі батальйони мають переходити під керівництво Збройних сил або ж МВС. І це все має бути все-таки централізовано, документально оформлено. І більше мають вже батальйони перетворюватися в полки і фактично виконувати функції Збройних сил України. В тому числі з присущими їм, скажімо так, певними статутними обов'язками, штатними і все, що передбачено нашим чинним законодавством. Весь той негатив, який проходить, він фактично не сприяє як обороноздатності, як бойовому духу самих бійців, так і суспільній думці щодо населення, щодо необхідності цих батальйонів. Меншою кількістю війська, але більш мотивовано, можна завжди отримати перемогу. Тут же всі дії спрямовані тільки на те, щоб просто знизити градус свідомості, знизити активність, знизити бойовий дух. В чому причина проблеми боротьби за керівництво над Айдаром зараз? В першу чергу, я вважаю, все-таки кожен з власті маючих хоче мати свою карманну армію. Проблема зараз полягає в двовладді. Тобто є стара гвардія, є батальйон «Айдар», який безпосередньо виконував всі бойові операції. І цей батальйон був дійовий, як легендарний і так далі. На даний момент керувати батальйоном призначили людину, яку ніхто в очі в боях ніде не бачив. Причому призначили його, він сидить за 40 кілометрів від передової. А вихід дуже простий. Половинкіно, військова частина ВЧ-29-50. Є в них там той командир, люблять вони його, цілують, хай собі далі люблять і цілують. От, є військова частина 06-24 батальйон «Айдар», якщо ви уважно придивитесь, бачите, мене тут пише 24, оце і є 24. Тобто, є військова частина 06-24, необхідно назначити командира батальйону, необхідно докомплектувати батальйон повністю до штату, який повинен бути в бойовому підрозділі, тобто вивезти одну роту, докомплектували бойове злагодження. Приїхала, сіла на щастя, сіла на Луганський ТЕЦ. Вивели інший підрозділ, докомплектували бойове злагодження, приїхав туди, підмінив тих. Розумієте, і можна робити тоді ротації, і буде тоді нормальна бойова одиниця, батальйон «Айдар». Наголошую, це єдиний добровольчий підрозділ Міністерства оборони в Луганській області.